Агрегат з асфальтною фрезою робить заглиблення прямокутної форми. Все для того, аби вирівняти покриття на Батоській. Рух автівок не обмежують. Працюють спритно та злагоджено. Шукаємо проблемні участки. Знімаємо повністю проблемний участок, вичищаємо його від зайвої крошки, видуваємо повністю, щоб він був чистий. Далі заливають смолу, насипають асфальт і розрівнюють його. Гарячу суміш пресують спеціальним катком. Покриття змочують водою. Щоб остивав асфальт під вагою катка. І щоб до вальців не залипав. Відновлюють асфальт після зими. Тріщини та вибоїни на ньому утворюються через перепади температур. А ця зима була наче американські гірки. То плюс, то мінус. Протягом весіннього періоду ми маємо завершити всі роботи і по всім вулицях міста для того, щоб мешканці міста могли зручно пересуватися по дорожньому покритті, зберегти свій транспорт і унеможливити якісь аварійні ситуації, які можуть статися на дорогах. Консервують пошкоджені ділянки дороги і на вулиці Зодчих до перехрестя Скалецького. Дорожники шукають тріщини, прорізають їх, видувають сміття, збризкують смолою та асфальтують. Через 15 хвилин можна їхати. Цей перехрестя це реально дуже аварійний. Великі напливи, тут так як їздять тролейбуси, вони важкі, вони з поворота заходять, температура повітря велика і получаються напливи, які потрібно то також зрізати. Бачите, у нас напливи всі позрізали, всі позабирали повністю. Сьогодні у Вінниці працює 9 бригад. Одночасно в різних куточках міста. Не лише асфальтують, ремонтують, чистять та фарбують. Зачищаємо наждачками від краски, яка вийшла. Якщо ржавчина виступила, ми її зачищаємо до слизку, щоб було поручні, гладенькі. Ця група комунальників марафетить зупинки та турнікети. Почали ми фарбувати з кінцевої, це водоканал, і вже пройшли ми Київську вулицю, пройшли ми Хмельницьке шосе повністю, і від кінцевої Вишеньки ми дійшли вже до ратушної зупинки. Фарбуємо ми охайно і стараємось, щоб без потьоків. А щоб з настанням справжнього тепла Вінниця милувала очі містян, взялися наводити лад і на клумбах та озеленювати вулиці. В повній мірі розпочали роботи по відновленню зелених насаджень. Зараз проводяться роботи по розпушуванню газонів всіх партерних, які у нас є по місту. У нас відкриваються троянди після зимового періоду. Катерина Зулінська, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».